Нам не обов'язково всім бути на Майдані, нам треба робити так, щоб вони з нами вважалися. Щоб не ми владу боялись, вона повинна боятись нас, ми повинні требувати. Коли ми станемо, потеряємо страх, ми станемо людьми. Які люди стоять? І люди тільки достойні життя, настоящі люди, а не раби. От коли ми їх будемо шевелити, будемо требувати, тоді вони з нами будуть рахуватися. А хто на Майдані стоїть? Хто на Майдані? Що заплатили? Нас мало, Ті, що заплатили. людей піднімати. А ви хто? Що заплатили? А ви хто будете? Ви чесний чоловік. Хто ви? я чесний. Я розумію, але хто ви? Я? Да. Чоловік. А звідки ви? У вас є друзі. Ямполя. А фамілія? А тобі треба? Ні, так ви ж кажете, що на Майдані всім заплатили, того вони стоять. Чого ви прийшли на цей мітинг, якщо ви проти Майдану? Слухаю. А, Пацани гинуть, для нас ніхто заплатив. ага. Тітушкам, да, платили. Вчора мені подзвонив син і каже, я їду ховати свого товариша. Він загинув у Хмельницькому. І цьому теж заплатили, так? Воно проходить якось, знаєте, мені показалось щось не так. Я Ну, думаю, чи- що не потрібно створити якусь Да? Цьому теж заплатили, що загинув вчора? Да. Йому теж заплатили? І самі за гроші загинув? голову, О, дякую. Буде Ямпіль знати. Ви не знаєте, хто ви такий. Осуджую.